Андрій, Миколаївський муніципальний колегіум імені Володимира Дмитровича Чайки, Валентина Малая, «Моя Україна». Моя Україна! Багата та пишна! Козацького духу, країна моя! Поборемо все, що із темряви вийшло, бо ми одна дружна і сильна сім'я. Ніхто не надіне на руки кайдани, бо батько і матір нам всі небеса. І ми не даремно збираємо майдани. Ми людство всього, літа, совість і краса. І буде країна цвісти і буяти. Та ні, не на зло, а на щастя всім нам. І буде завжди гордо прапор сіяти, бо вірні ми, гідні своїм іменам. Всіх друзів Європи із хлібом зустрічаєм, а мова найкраща в нас, краща із мов. Піднімемось разом і пісень заспіваєм про мир і добробут, про щастя і любов. І буде в нас жити і слава, і воля. Не знищать ніколи нас ті вороги. І буде лиш світлою українська доля. Радіти, сміятись нам всім до снаги. Наш дух перемоги всесильний і вічний. І знає про це і старий, і дітвора. Моя Україно, краса історична, тобі від народу віват і ура!